Всім привіт! Більшість іноземців в Японії потрапляють до полону снеків, та 2/3 японців споживають снеки щонайменше кілька разів на тиждень. Сьогодні я розкажу вам про найкращі та найцікавіші снеки. Скоріше за все, культура снеків виникла тоді, коли почалася вестернізація. Навіть зараз можна казати, що у Японії є групи: одна це суто японські, з їхніх інгредієнтів, та друга це вестернізовані. Спершу про солоненьке. Ви тільки подивіться, скільки тут є різних видів чіпсів. Основні смаки – масло, норі, тарако та інші. Також є особливі снеки, такі як ці сушені рибки, які можна їсти просто так. Але почну я із чікуви. Це продукт, який я полюбила відносно недавно. І головною причиною було те, що я не знала, що його можна їсти просто так. Зазвичай цей продукт кладуть у гарячі страви, особливо при приготуванні страви, яка називається оден. Це зимовий суп, такий собі японський comfort food, в який кладуть картоплю, м'ясо, моркву, цибулю, гриби. І особливо, обов'язково мають бути продукти із рибного фаршу, який ми знаємо як сурімі. Тобто те, що зроблені крабові палички. І чікува зроблена саме із сурімі, тобто із пасти з риби. Також із цього продукту роблять снек до пива, який називається як група оцумемі. І виглядає це як ковбаска з рибного фаршу, а всередині розміщений сир. І ще один продукт, зроблений із риби. Воно перекладається як cheese and cod, тобто це сир і тріска, а японською звучить як чізутара. Складається цей снек із сиру посередині, а зверху і знизу оточений висушеними пластинками із риби. Суто японський снек, який називається сенбей. Сенбей – це великі, дуже повітряні і дуже тонкі печива. Вони солоні. У моєму випадку це сенбей із креветкою. Коли поглянути на інгредієнти, на першому місці це крохмаль з картоплі та із солодкої картоплі. Тут є також борошно із креветки. Сенбей – це один із тих продуктів, які використовуються у туризмі. Наприклад, якісь маленькі містечка в Японії або навіть великі, коли вони розвивають свій туризм, то дуже велику ставку вони роблять на якусь місцеву цікавинку в їжі. Для того, аби люди змогли купити на подарунок, на сувенір, коли вони повертаються із подорожі додому. Бо в Японії є така культура, коли ти кудись їдеш, то ти купляєш і привозиш своїм співробітникам або в сім'ю якісь локальні сувеніри. Калбі – це найбільший виробник чіпсів у Японії, і вони виготовляють такий картопле-фрі подібний снек. У цьому випадку мій улюблений смак тарако. Тарако або ментайко – це ікра мінтаю, яка відрізняється за рівнем гостроти та якістю. І це мій улюблений смак у Японії. Наступне – це хорумон – дивний снек, який зроблений із свинячих серця та шлунку. Японці дуже люблять їсти хорумон, як сушений, так і смажений. Ще один унікум – це снек з нато. Нато – це ферментовані, тягучі, смердючі соєві боби, в снеку вони висушені. У конбіні можна купити свіжі снеки, наприклад, цей салат з восьминога, картоплі та брокколі. Найбільше, звичайно, онігірі та інші маленькі салати. І на цьому ми переходимо до солодкого. Найпопулярніші в Японії – це покі, схожі на нашу соломку, та прец. Прец – це солона соломка з різними смаками. Найбільше здивував цей шоколад з гамк для покращення сну.
Чомусь серед солодкого заховалися ці снеки з смаком сливи, страшно кислі. І навіть смоктальні цукерки до горла, насправді там лише ментол. І окремо різні тістечка, торти, пудинги, желе, на будь-який смак, не гірше, як в кафе. З цікавого класичний десерт дзензай на основі червоних солодких бобів з мочі. Один з найпопулярніших видів тортів у Японії на основі млинців. Це дейфуку – класичний японський десерт на основі мочі, але з нестандартним смаком, каштаном та збитими вершками. У Японії каштан – це осінній сезонний смак, але можна купити висушені і зараз. Напевно, найбільше із усього солодкого японці пишаються своїми желейками. Індустрія харчова та хімічна пішли так далеко, що їхні смаки та текстури можуть не відрізнятися від справжніх фруктів. Суть в тому, що коли ти їсиш цукерочку, то можна на хвилинку забути, що це не справжній виноград. Вони подумали і про смак, і про текстуру, про те, що зовні є ніби така шкірочка на цій кругленькій цукерочці. Десерти з желе. Я приготувала для вас 2 желе. Перший – це суто японський десерт. Це звичайний карамельний пудинг, який вони називають пурін. Недавно виявилося, що я не вмію його правильно їсти. На упаковці є секретик, який дозволяє гарно викласти пудинг на тарілку. А другий – це кавове желе. Для цього желе використовується кава справжня і, відповідно, у ньому є кофеїн. Саме так, це просто фрукт. У Японії фрукти можуть бути настільки дорогі, що їх продають ось так упаковані, порізані, аби люди могли нарешті дозволити собі не купляти кавуна такого розміру за $15, а спробувати у такому ось вигляді. На цьому все. Дякую за увагу і чекатиму на ваші коментарі, що ви хотіли б спробувати.